ефірі новини у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. У сьогоднішньому випуску ми вам розкажемо про таке. Рівнерада створила тимчасову комісію, яка шукатиме можливість, як розширити територію кладовища нове. Пан Ковалець, не заперечно очолити цю комісію? У Львові відбулася церемонія вшанування родин, визнаних праведниками народів світу. Це родини з Рівненської, Львівської та Волинської областей, які рятували життя євреїв під час Голокосту. Мої дідусі і бабусі жили на хуторі, вони там мали маєток. От там вони їх і переховували. Це був хутір під час війни. 4 тисячі електронних пенсійних посвідчень видали на Рівненщині минулого року. Картка має серйозний рівень захисту. На ній відсутній CV-код, який часто використовують зловмисники за незаволодіння грошовими коштами пенсіонерів. Нагадую, з нами працює сурдоперекладачка Ольга Крот. Тимчасова депутатська комісія вивчить можливість розширення кладовища Нове. Її доручив створити міський голова Рівного Володимир Хомко. Комісія має з'ясувати, чиї земельні паї розташовані поруч із цвинтарем, та згодом допомогти викупити їх у власників. Прошу створити комісію, яка б дала пропозиції, скільки тих вивчили паїв, на яких умовах з людьми, і щоб ми тут на сесії розглянули. Пан Ковалець, не заперечно очолити цю комісію? Ці слова міського голови Володимира Хомка стосуються землі навколо кладовища Нове, де закінчуються місця під поховання. Нагадаємо, ми з'ясовували подробиці цього місяць тому. Території вистачить на рік-півтора, розповідав тоді очільник комунального підприємства «Спецкомбінат» Микола Володько. Майже з усіх боків від кладовища побудоване житло, і розширятися можна лише в напрямку міста за електропідстанцію. Кількість поховань у нас кожного місяця різна. От мені здається, це залежить і від погоди, ну і від стану людей. Є в день і по 5, і по 6 поховань, є в день і по 14 поховань. Якщо брати місяць, то в місяць у нас є десь до 160-170 поховань. Де воно буде розширюватися і що буде далі, не знаємо ми. Ну, буде, звичайно, щось. Люди не залишаться без землі. Загалом площа кладовища Нове становить 50 гектарів. Депутатка Рівнеради Ірина Пилипчук пропонує обговорити доцільність його подальшого розширення. На її думку, такі об'єкти шкідливі для екології. І вирішенням ситуації може стати крематорій. Я не хочу, щоб мене звинувачили в заангажованості. Я не хочу. Добре, не домовились. Хочу. Але питання це потрібно вивчати. Хто захоче, Ірина Сахна, дуже мало людей захочуть кремацію. Правда, я вчора розмовляла з людьми. І всі хочуть крематорій? Не всі, але з людьми треба спілкуватися. Зараз європейський інвестор взявся за будівництво крематорію у Дніпрі. Ця схема підійде й для Рівного, вважає депутат Олександр Довжаниця. Роблять за кошти РБР. Це німецька фірма, яка автономно їх обслуговує. І там тільки дуже мала частка України. От треба просто проконсультуватися, почути цю справу. Пане Довжаниця, ви ще візьміть зараз перед виборами, підніміть це питання. Я вас теж поставлю головою комісії. Вам це вистачить, перетерпіть. Добре, дякую. Зрештою, депутати підтримують ідею створити комісію з розширення кладовища. До її складу увійшли Олександр Бабот, Богдан Гапяк та Ольга Криш. А міський голова розповідає, що процедура розширення для місцевих цвинтарів є звичною, але складною. Люди в старих районах, в Басівкоті, в Тинному і в Новому Дворі хочуть кладовища. Особливо ті, що там давно живуть, хочуть кладовища в своєму історичному районі. Ми не змогли вирішити в Тютьковича, бо вже немає місця, але вирішили в Тинному і вирішили в Новому Дворі. Це була дуже велика просьба людей. Декілька років назад ми розширили і там кладовище. Зараз є ідеї по Басовкуту деякі, за межами Басовкута, але ідеї. Востаннє кладовище Нове розширювали у 2017 році. Земля навколо належить сільгосппідприємствам Великої Омелянської громади. Земель запасу там вже немає, а на пайовиків чиновники з Великої Омеляни впливу не мають. Пояснювала раніше землевпорядниця Галина Музика. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Снігопадом сьогодні накрило Рівненщину. Як повідомив речник служби автодоріг області Дмитро Леонтіюк, сніжить по всій області. Циклон йде з півночі на південь. Ситуація, за словами Дмитра Леонтіюка, станом на 18 годину контрольована. Основні транспортні артерії області оброблені і перебувають в належному стані. Робота на дорогах триває. Ситуацію постійно моніторять представники служби автодоріг та облавтодору. Журналісти Суспільного сьогодні о 16 годині побували на автотрасі в напрямку Луцька. Там біля села Бро є два підйоми, де раніше під час сильних снігопадів виникали затори та був ускладнений рух. Жодного ускладнення руху мої колеги сьогодні там не помітили.
Водійськими правами та техпаспортом офіційно можна користуватися через мобільний додаток «Дія». Його презентували сьогодні у Києві. За словами прем'єр-міністра Олексія Гончарука, в уряді проаналізували державні послуги, за якими найчастіше звертаються українці. 50 з них обіцяють оцифрувати до кінця року. Поки що додаток підтримує лише водійські права та техпаспорт авто. За місяць розробники збираються презентувати цифровий закордонний паспорт та ID-картку громадянина. Зараз додаток доступний для скачування. Щоб авторизуватися, достатньо мати мобільний банкінг, наприклад, від Приват або Монобанку. Перевірити, чи посвідчення справжні, патрульні можуть за допомогою спеціального QR-коду через свій планшет. При цьому додаток здатен працювати і без інтернету. Речниця патрульної поліції області Оксана Юрченко зазначила, що вони готові працювати із новим сервісом. Кожен патрульний екіпаж забезпечений планшетом, за допомогою якого він може перевірити дані. Наш ІТ-відділ попрацював, оновлена база, все, як то кажуть, підтягується, все працює. Єдине, що ось, наприклад, за сьогодні жоден водій не скористався цим додатком, ніхто навіть не поцікавився і ніхто не запитав. Але я думаю, що все попереду, інформація буде поширюватися. Ми не отримуємо персональні дані від користувача. У нас є зашифрований запит і відповідне отримання інформації з реєстру. Ми почали з елементарного. З того, щоб в ваш смартфон закачати ваші найпотрібніші документи. Для того, щоб вам більше ніколи не доводилося стикатися з ситуаціями, коли хтось щось загубив, коли щось хтось вкрав, коли потрібно шукати довго папірці. Все тепер може бути з вами одразу. У Львові відбулася церемонія вшанування родин, визнаних праведниками народів світу. Це родини з Рівненської, Львівської та Волинської областей, які рятували життя євреїв під час Голокосту. Звання праведника народів світу – найвища нагорода держави Ізраїль, що присвоюють неєвреям, які з ризиком для власного життя допомагали євреям пережити Голокост. Упродовж останніх 25 років після держави Ізраїль в Україні вручили такі нагороди більше як 2,5 тисячам українців. Петро Коцюбайло – житель Обарова. Звання праведника світу він отримав за подвиг своїх бабусі і дідуся Теклі та Філіпа Коцюбайлів, які проживали у Володимирецькому районі. Під час Другої світової війни від німців вони врятували 2 дівчат-єврейок. Під час війни їх переховували. Фаня Бас попала з Рафалівки на Володимирецький район, село Крімне. Там їх переховували від німців, від фашистів. От мої дідусі, бабусі жили на хуторі. Вони там мали маєток. От там вони їх і переховували. Це був хутір. От під час війни, коли стало в них небезпечно, то їх перемістили в друге село. Нагороджують праведників світу 25 років поспіль. Церемонія відбулася у Львові. It's a long process. You heard it also with one family. Процедура дуже довга. Це пов'язано з тим, що є незалежна комісія, яку очолює колишній голова Верховного суду. Їхнє завдання – знайти всі докази того, що подається. Також потрібно пересвідчити, що все було зроблено на волонтерських засадах, не заради грошей. Під час церемонії нагороди посмертно отримали 6 людей. Їх передали родичам. Це жителі Рівненської, Волинської та Львівської областей. Станіслава Христофорова – львів'янка. Медаль праведників вона отримала за вчинок свого батька. Він врятував 3 єврейські родини. Я з 36-го року, то я мала дитина, навіть бачила, як тато брав їжу більше і питалися, чому ти так багато береш їсти. А каже, бо діти їдять. А нас в сім'ї було 9. Тато мав таку майстерню, і під тою майстерню мав такі сховища, і він там тримав ту сім'ю. Були випадки, коли ми 9 років шукали цю людину. Вдячність євреїв є вічною. Щоб знайти людину, яка заслуговує цього, ми будемо це робити. Тетяна Климчук, Катерина Садловська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному.
7 тисяч пенсіонерів Рівненської області мають електронне пенсійне посвідчення. І хоча таке нововведення з'явилося ще у 2017-му, пік популярності воно набуло торік. За інформацією обласного пенсійного фонду, у 2019-му 4 тисячі пенсіонерів оформили собі таке посвідчення. Послуга ця безкоштовна, а виробництвом карток займається Державний Ощадбанк. Що потрібно, аби отримати електронне пенсійне посвідчення і що це дає пенсіонерові, дізнавалася Анастасія Бачук. Замовити пенсійне електронне посвідчення можна в сервісному центрі пенсійного фонду. Для цього треба відкрити розрахунковий рахунок у банку, а в пенсійному фонді надати паспорт, ідентифікаційний номер, фото і написати заяву. В Україні цей документ виготовляють із 2017 року. За допомогою такого посвідчення людина може не тільки отримати пенсію, а, наприклад, оплатити послуги, комунальні послуги через інтернет або розрахуватись за покупки в магазині. Таке нове електронне посвідчення має електронно-цифровий підпис, за допомогою якого людина фактично підтверджує свою особу дистанційно і може звертатись до органів пенсійного фонду з будь-якого місця, не будучи присутнім особисто в пенсійному фонді. Крім того, людині надається доступ до електронних сервісів Пенсійного фонду України. Вона може переглянути матеріали своєї пенсійної справи, може інформацію про стаж, про заробіток і користуватися іншими онлайн-сервісами Пенсійного фонду України. Чекати на таке посвідчення треба 30 днів. Його виготовлення безкоштовне. Наразі єдиний банк, який надає таку послугу, це Державний Ощадний. Він і видає посвідчення. Картка має серйозний рівень захисту. На ній відсутній CV-код, який часто використовують зловмисники для заволодіння грошовими коштами пенсіонерів. Адже ця картка видається для соціально незахищених верств населення, це для пенсіонерів і отримувачів соціальної допомоги. Вона також має містить чіп і підпис власника заламінований. Відповідно, фотокартка і всі його дані нанесені на реверсі цієї платіжної карти. За умови, коли вона втрачається, складно скористатися нею для отримання коштів. У разі втрати електронного пенсійного посвідчення його безкоштовно перевипускають. Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному. Детальніше дивіться про це у темі дня разом з начальницею управління обслуговування громадян головного управління пенсійного фонду в області Тетяною Папушою. Програма розпочнеться після випуску новин. На вакантне місце заступника міського голови є багато кандидатів, при цьому остаточного фаворита немає. Так міський голова Рівно Володимир Хомко відповів на питання про наступника Олексія Хмелецького, який йде на пенсію. Володимир Хомко зазначив, що планує тривалий процес відбору. Він не став підтверджувати чи спростовувати чутку про можливе призначення заступником міського голови, депутата та колишнього голову облради Олександра Корнійчука. Міський голова додав, що вже визначився, керівником якого саме комунального підприємства буде у подальшому Олексій Хмелецький, але не став його називати. Поки що ніхто. Я ж прокоментував. Поки що ніхто. Ви почуєте це, коли буде винесена сесія. Найближча сесія цього виносити не збираюся. У мене немає питання стать, вік, зріст, вага, ділові якості, саме головне. У мене якісь плани є, але я не хочу бути голослівним і розложити їх наперед. Нагадаємо, Олексій Хмелецький йде з посади заступника міського голови Рівного. На ній він працював 19 років. Як повідомив міський голова Володимир Хомко, через кілька днів пану Хмелецькому виповниться 65 років. Згідно з чинним законодавством, він не має права далі обіймати свою посаду. У телефонній розмові із журналістом Суспільного Олексій Хмелецький свою відставку пообіцяв прокоментувати згодом. У Рівному презентували проєкт «Адаптація міської туристичної інфраструктури до потреб людей з інвалідністю». За словами реалізатора проєкту Петра Поліщука, наразі у Рівному близько 800 людей з порушенням зору та слуху. У проєкт входить три фільми віртуальних екскурсій вулицями Рівного, музеєм бурштину та алеєю кованих скульптур. Також створено 6 тактильних карт-схем, що поліпшать адаптацію на місцевості. На так званих мнемосхемах розміщені туристичні об'єкти –
аптеки, заклади харчування та торгівлі, готелі, паркові зони, річки та озера. За два тижні їх мають розмістити у Златоплазі, ЦНАПі, Палаці дітей та молоді, міському палаці культури, парку Шевченка та в зоопарку. А весною ще три карти розмістять на залізничному вокзалі та двох автостанціях. Вартість проєкту – 250 тисяч гривень. Його реалізовують за гроші громадського бюджету Рівного. Ну, а тепер, якщо на поштові, то ми, напевно, у цьому закладі. Якщо людина розуміє, в собі роздивилася, і це якби допомагає в уяві, воно людина вже ясно собі розуміє, де ти і де воно може знаходитися. І це добре, що так роблять, щоб можна було його відчути. Не просто там догадуватися, де ти є, а ти впевненіше в цьому, бо воно там має бути, бо воно є на карті. Відео і карта, вони зняті за інклюзивні вони є всі, і є універсального дизайну. Безпосередньо, от, наприклад, відео, є там і аудіодескрипція, і це для людей, які незрячі, воно розказується, що показується на екрані зображення, і є сурдопереклад, і також є субтитри англійською мовою. Зроблена вона як шрифтом Брайля, так плоско друковані, плюс позначки, тому що пізно люди, які пізно втратили зір, вони не можуть не знати Брайля, тому є позначки. Ось є легенда, на якій є багато позначок, які є нанесені на карті. Це сама перша позначка, це вона буде стояти там, де є, буде знаходитись та карта. Я знаходжусь тут. В обласній універсальній бібліотеці провели директорську екскурсію. Валентина Ярощук розповіла усім, хто на неї завітав, про минуле закладу, яке тісно переплетене з історією Рівного. Цього року бібліотеці виповнюється 80 років. Як розповіла директорка, її книжковий фонд формували, зокрема, з конфіскованих книжок приватних бібліотек, бібліотеки князів Любомирських. Також під час екскурсії відвідувачів познайомили з роботою різних відділів та послугами, які надає заклад. У нас дуже багато в бібліотеці такої роботи, яку користувач бібліотеки не бачить. Він скоріше бачить наслідки і продукти цієї роботи через інтернет, через наші сайти, через послуги, які надаються через віртуальне середовище. А от де це відбувається, як це фактично виконується, отут можна буде це подивитися. Бібліотекою я користуюся ще студентських років, дуже давно, але бачу, що сьогодні багато чого оновлено тут. Зали оформлені надзвичайно затишно і приємно. Гарно тут, приємно працювати, а особливо в цьому році, коли стало в всіх аудиторіях і всіх кабінетах тепло, можна роздягнутися, ти відчуваєш себе комфортно. Наразі у мене все. Більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на екрані. У студії працювали я, Тетяна Климчук, та сурдоперекладачка Ольга Крот. До зустрічі і нехай щастить! Партнер показу прогнозу погоди – мережа аптек Віса, ваш надійний помічник.